В Закарпатській обласній станції переливання – брак крові. Закарпатців просять доєднуватися до донорства. Бракує як усіх груп крові, так і її компонентів. Долучитися може кожен, чия вага вища за 50 кілограмів та в кого немає протипоказів – постійних та тимчасових. Вагітним та жінкам у період лактації донорство заборонене. Така потреба виникла в зв'язку з тим, що більше йде споживання компонентів крові в лікувально-профілактичних закладах нашої області. Ця потреба є завжди, але оскільки наша країна перебуває в воєнному стані, то відповідно і потреба так само і зросла. Донором може бути будь-яка людина, яка виконалася 18 років до 60 років до досягнення нею пенсійного віку. Вона має бути здоровою, обов'язково прийти до нас в заклад поснідавши. Сьогодні у нас у закладі проходять такі види донації, як кроводачі, плазмаферез і тромбоцитоферез.